Добрый день, Полтава. Здравствуй, Украина. Я, как всегда, в офисе пресс-центра УВД. Юлія Лещенко нам розкаже, як пройшли останні сутки. Доброго ранку. Ну, почнемо з того, що остання доба у Полтаві пройшла більш-менш тихо та спокійно. Все-таки деякі випадки надзвичайних подій у нас зареєстровано, про це поговоримо. Знову ж таки, почнемо з того, що знову під час дачних робіт на городах люди знаходять різні вибухові пристрої часів Другої світової війни. Вчора такий випадок стався у нас по вулиці Ярошенка. Люди перекопували клумбу, знайшли дивні предмети, схожі на гранати, знайшли патрони, одразу повідомили службу ДСНС, одразу повідомили поліцію, на місце виїхали, оглянули дійсно. Предмети були дуже схожі на гранати, поки що марки їх встановлюється, але за попередньою інформацією все-таки це боєприпаси Другої світової війни. Ніякої загрози життю та здоров'ю людини вони не несуть, але все-таки люди проявили пильність, викликали поліцію, предмети знешкоджені і все друге. Тому нагадуємо, що якщо ви побачили, знайшли ні в якому випадку. Це все лежало як-то зверху або в землі? Як-то люди закопали. Відкопали лопатою. Лопатою. Так, все. На городі і відкопали лопатою. Потім у нас крадіжка, дитина 10-річна, лишилась свого телефону в шкільній роздягальні. Телефон дорогий. І можливо закликати чи батьків, щоб якось не давали дорогі речі дітям, чи якось бути попереджувати дітей про те, щоб вони були пильніші, не лишали свої гаджети десь в людних містах, тому що все це дуже дорого. Поліція шукає, але телефона немає. Потім у нас вже зафіксуються випадки, вони є постійно, але от активізуються крадіжки в громадському транспорті. Лишаються грошей, лишаються телефонів, планшетів. Вори-щипачі. Щипачі. Тут потрібно бути особливо уважним, не носити по можливості цінності, документи, гроші в зовнішніх кишенях, в кишенях одягу. Потім особливо бути уважним до людей, які, можливо, роблять якісь маневри, типу притискуються, або дивно себе поводять, можливо, просто цим відволікають увагу, щоб потім з вашої кишені витягти цінний предмет. Тобто будьте уважні і слідкуйте за своїм майном. Також у нас зафіксовано пенсіонер 38-го року народження, пішов з дому, дружина його повідомила про те, що чоловік уже похилого віку пішов з дому, поки що шукаємо, не повернувся. Патрульні поліція, поліцейські, поки що шукаємо людину. Ну і також хочу зазначити, що люди у нас не зупиняються перераховувати гроші через інтернет-магазини, на інтернет-платформах, торгових платформах і натикаються на гачок шахраїв. Дві людини вчора звернулись, один заявник перерахував більше 2000 гривень за купівлю товарів в інтернеті, інший 500. Люди лишились грошей, товару не отримали. Нагадаю, що правопорушення такого типу, вони розкриваються досить важко, тому тут потрібно все-таки бути самим обережним, перевіряти, якщо вже і здійснюєте покупки, то все-таки перевіряти продавців, читати відгуки і по можливості навіть уникати таких покупок, тому що такий вид злочинів надзвичайно правопорушений, надзвичайно поширений і гроші вже дуже важко повернути. Ну, вот такие вот вещи. Я вас тоже хочу предупредить. В частности, тот случай с ребенком, которым сейчас я занимаюсь, многие видят. Родителям уже звонили, предлагали подойти к банкомату, набрать определенные функции. Люди, слава богу, не пошли на это. То есть интернет-шахрайство, оно, похоже, процветает. И как Юлия нам говорит, что это очень тяжело расследовать. Поэтому давайте будем внимательны и 300 раз думать, делаем или не делаем. Переводим деньги, не переводим. Потому что это наши кровные, они нам не... Я не знаю людей, которым это деньги легко даются. Бережем себя, всем удачи, пока-пока. До побачення.